ранку, наші дорогенькі, недільні сніданок каже вам: прокидайтеся, бо ми вже на нашій кухні і хочемо, щоб ви провели з нами цю годину. З нами на кухні, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська, яка запропонує нам щось смачненьке. Що це буде, Аліса Іванівна? Доброго ранку, сьогодні ми з вами готуємо булочка з сюрпризом. Вона нам не завадить для фігури, я думаю, що тільки підніме настрій, особливо її приготування. Тому що в нас в студії дуже багато гостей, наші помічниці гарні, усміхнені, прикрасили нашу студію. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Як вас звати, скажіть, будь ласка? Мене звати Софія. Мене звати Анастасія. Мене звати Марина. Мене звати Юліана. Та їхні чарівні матусі. Мене звати Ольга. Мене звати Юлія. Мене звати Ірина. Наталія. Мене звати Лариса. Дуже приємно, я рада вас вітати у нашій студії. Я думаю, що ви вже готові з нами попрацювати? І ми хочемо вже скоріше подивитися, які ви вправні господині. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. Тим, хто щойно прокинувся, нагадуємо, що в ефірі недільний сніданок, і ми вже на нашій кухні, де готові вас годувати, навчати новим рецептам. Отже, Аліса Іванівна, що ми робимо для того, щоб приготувати булочки з сюрпризом? Так. Треба замістити нам дріжджове безопарне тісто і підготувати інгредієнти, які ще будуть нам потрібні. І так, по-перше, дівчата, попрошу просіяти борошно. Сюди у миску прямо беріть, просіюєте. Одна насипайте ложкою такою, а ви просіюєте. Так, добре? Слідуючий момент. Ви, будь ласка, перемішайте повидло, щоб воно стало у нас однорідна маса така, добре? Розм'ягчіть його трошечки. Так. А вас я зараз попрошу приготувати з нами крихту. Нам треба буде для цих булочок ще крихту зробити. Беріть ось півпачки маргарину, розгортайте таку трошечки, як цукерочку його, щоб не запачкати ручки, так? Отако. І натирайте на крупну терку, тако подрібнюйте. Добре його так натирайте? Будь ласка, обережненько. Так, перемішуйте, добре. Дівчата вже закінчують просіювати борошно, молодці, так швидко. Це дуже добре. Дуже вправні дівчата. Так, господині такі. Дівчата в нас просто дружні, тому що займаються в одному колективі. Так, дівчата? Так. Що це за колектив? Ну, розкажіть. Хто розкаже? Студія класичного танцю Миколаївського коледжу культури та мистецтв. І ви хто? Балерит? Так. Так? Танцівниці. А булочки вам дозволяють їсти? Іноді. Іноді? Ну, сьогодні той особливий день, коли це вам дозволить, я думаю, так, ваш керівник, яка сьогодні з нами в студії. Пізніше ми розкажемо, де ви займаєтеся, і ви покажете свої таланти. А ще я знаю, що в одної з вас сьогодні свято. В кого свято? У мене. А що сьогодні? У мене сьогодні мій день народження. І ми тебе вітаємо всі дружні, так? І замість святкового торту у нас будуть святкові булочки, зроблені власноруч. Ми вітаємо тебе і бажаємо тобі здоров'я міцного, щоб всі твої мрії збувалися, добре? Ну, нема за що. Ти так швидко просіяла борошно, мене вспіли схаменутися просто. Поздоровити, да, дитинку нашу? Слідуючий момент. Борошно просіяно, ми з'єднуємо всі сухі інгредієнти. Будь ласка, цукор сипайте, дріжджі сипайте до цієї маси. Сипайте, сипайте все. І додому для запаху до тіста ванілін. Треба на кінчики ножа або ложки, у нас ложка, так у нас вже ми вже використали, молодці. Так, я вже додала. Перемішуйте всі інгредієнти, щоб вони з'єдналися. Сухі інгредієнти потрібно з'єднати, всі, так? Всі сухі інгредієнти з'єднуємо, так. Перемішуємо так, щоб у нас визначились. Далі, поки у нас одна помічниця перемішує, ви поступово вливаєте воду. Тепла вода у нас, ви бачите, да? А скільки градусів повинна бути робити? Температура 35-40 градусів. Вливаємо воду поступово. І замішуємо тісто. Повидло вже майже готове. Маргарин у нас теж уже перетертий, так? Давайте. Кр-
крихта. Поки дівчата замішують тісто, ви бачите, да, що треба нам ще влити жир. В кінці замішування вливаємо розтоплений жир. Будь ласка, вливайте. А помічниця, як звати дівчинку? Софійка буде замішувати, а ви вливаєте, да, отак олію, маргарин розтоплений. Далі, для крихти нам треба ще додати в одної пропорції цукор і борошно. Всипайте, посипайте таку у нас борошно, да, по маргарину нашому і цукор. Ми з вами готуємо борошняну крихту. Молодець, я думала тобі дати ніж, але ти така... От, все борошно, да, висипаємо, у нас все йде один до одного. І теж додаємо цукор. Для того, щоб у нас крихта вийшла така однорідна, треба зразу з'єднювати всі інгредієнти. Угу, ось як воно ти робиться. Ти не замішуй, а просто його так. Давай тобі отак ножичком можна подрібнювати, так? Просто, щоб крихта була у нас, щоб крихта у нас була вся однорідна. Можна так, як ви робили ручками, але отаку, розумієте, так от розподіляйте цукор з борошном, щоб він з'єднювався, і зразу з маргарином, щоб у нас така вийшла однорідна крихта, розумієте? Так, погуляйтеся, ви любите пасочки ліпити на морі, так, скоро у нас згадайте літо. Згадайте дитинство раннє. Так от, так, перетираємо, щоб у нас була однорідна така крихточка. Дівчатка вже зробили, і так. Давайте я домішу тісто. Так, тісто у нас вже замішане. Треба зібрати все по бокам. Бачите, посуд повинен бути чистий. І коли тісто вимішане, воно збирається такою навколо кулею. Ложки, так? Так, навколо ложкою. Таку, бачите, такою грудочкою. Треба замісити тісто, щоб у нас не було непримішаного борошна. Якщо всі пропорції дотримані, вони повинні так зі стінок збиратися кулею, так? Так, так. Тісто має таку однорідну масу. Бачите, да? Просто ви мене вимішали ще добре. Ми його вимішуємо і залишимо трошечки тісто, щоб воно підійшло на десь 10-15 хвилин у теплому місці, щоб воно дріжджі трошечки підійшли. Розуміли, дітки? І це що? Вже все у нас готове? Боже. Да, ми вже майже готові формувати вироби. Недільний сніданок триває, ми вже підготували всі інгредієнти для наших пиріжків. Ні. Булочок з сюрпризом. Ми замісили тісто, воно вже підійшло, в нас все готово для того, щоб їх формувати. Якщо хтось щойно прокинувся, скоріше до нас, ви ще все встигнете зробити. А в кінці програми обов'язково почуєте оригінальний рецепт від нашого майстер-шефа. Отже, що робимо далі? Тісто дріжджове. Викладаємо на стіл, підпилене борошном. Підкачуємо його в жгут і треба розділити на 10 однакових частин. Дівчата, ви зможете це зробити? У нас буде 10 булочок, так? Так, так. На кожну балерину по 2,5. Так, підкачали в жгут тісто і треба поділити, будь ласка. Ми його не ріжемо, а тільки ділимо. Добре, отако спробуйте поділити на 10 однакових частин. Це дуже цікава така робота. І ви знаєте, да, таку приказку, що краще 7 разів відміряти, чим 1 раз відрізати. Є 10 частин? Немає. Домашнє завдання, таке підготувати тісто 8 і вчитися ділити на 10 однакових частин. Тут всі вже зголодні. Вийшло? Поки ні. Ви будете математику тоді вивчати. Ви будете пробувати, дівчата? Ні, діліться, мія Ліса Іванівна. Да. Так буде швидше. Домашнім завданням дівчата візьмуть, да, це себе. Ділимо на 10 частин. Рівно 10. Це просто фантастика. Так, беремо тепер трошечки, підпилюємо ручки тако борошном і підкачуємо такі кульки. Нам треба підкачати кулечки, щоб тісто у нас було такої однорідної форми, рівної. Тако підкачуємо, бачите, пальчиками, які ми тако підбираємо. Да, щоб у нас вийшли такі кульки гарненькі, бачите? Давайте з вами спробуємо. Так, беріть. Кожен собі по шматочку беріть. Да. Вам подамо борошно.
Сипте собі, давайте, гірочку таку. Беріть по два шматочки. Стіл підпилювати не треба, бо потім шматочки не будуть качатися. Ага, спробуйте покачати кульки. Так, великими пальчиками підбирайте тако, притискуємо долонькою тако. І великим пальчиком так підбираємо тісто вниз. Тако підбираємо, підбираємо, підкручуємо. Щільненько так притискуємо, щоб тісто у нас так збиралося кулею. Давайте долонько тако притискуємо. І пальчиком цим великим отако підкручуйте на низ. Розумієте? Так збирайте зверху, так вниз. Так. Дівчата, на пуантах важче танцювати, ніж кульки робити. Легше. Легше? Ось так. Якщо вам сподобається готувати, я вас запрошую до нас на навчання в Миколаївський професійний промисловий ліцей. У нас там дуже багато професій, ви можете обрати, може з вас хтось сподобається якась із професій. Ну, балерин там немає, так? Балеринка, звичайно, немає, але можна і танцювати в житті, і ще мати одну професію, за якою можна буде завжди працювати. Або виготовляти якісь вироби на замовлення. Беріть уже ці кульки, бачите, коли вже вони підійшли, їх можна отако трошечки у борошно. І далі розкачуємо у кульки і кружальця. Багато нам не треба борошно, щоб тільки, давайте я спочатку вам покажу, потім ми з вами будемо повторювати. Домовились? Так, такі кружальці зможете розкачати? Гарненькі такі, так? Добре, вкладаємо поряд з нами. Оце борошно беріть. Таку беріть собі. Можете борошно, таку от тістечко, да, у кульки пакати у борошно.
далі. Булочка сюрпризом у нас чому так називається, бо ми будемо зараз всередину укладати повидло. Скоро у нас літо, будуть у нас свіжі фрукти, ягоди. І ви можете класти всередину будь-яку фрукту або ягоду. Замість повидла. Так, замість повидла. І робити такі булочки сюрпризом. Вони лежать на столі, зараз ви побачите, коли вони будуть гарненькі, вже випечені. І просто такі посипані будуть борошняною крихтою. І ніхто не буде здогадувати, що там у вас буде сюрприз. Який саме, ви вже будете знати тільки самі. Що ви туди покладете, розумієте? Тому їх називають булочки сюрпризом. Так, і одну ще у нас. Повидло укладаємо на середину. Татам, я думаю, більше сподобається такий м'ясний сюрприз в цій булочці. Ну, може бути, так. Так, одну чайну ложку ви укладаєте повидло так по центру булочки нашої. Зрозуміли, так? Так по центрі. Десь грам приблизно 20. Так, тримайте ложечки, укладайте по центру. Далі потім отако защіпуємо краї булочки, збираємо над повидлом. Таким мішечком. Отако зібрали і защіпали тако його гарненько, щільненько, щоб повидло у нас під час випікання не розкрилося тісто і не витекло, розумієте? Далі потім тако укладаємо на стіл і трошечки тако підкручуємо, як ми вам вже формували, кружальця, щоб шов був донизу. Підформовуємо кружальця. Такі у нас вийдуть булочки, розумієте, маленькі? Зараз вони ще підійдуть. Зрозуміло, так, дівчинка? Так, поки ви зараз ще зробите інші. Потім поставимо, беріть вже, формуйте. Там, де вже положили повидло собі, так. Кожен формує по дві булочки, пам'ятаємо? Одну вже ви сформували.
булочки сформовані, і ми з вами далі їх повинні змастити розтопленим маргарином або маслом вершковим, що у вас є вдома. Ви можете обирати так, так обережно по колу, бачите? І присипати борошняною крихтою, яку в нас приготувала помічниця наша, такого посипаємо борошняною крихтою. Зрозуміли, так? Добре. Такого. Обережно, тільки дивіться, щоб не багато просипалося на деко, щоб потім воно не горіло. Краї отако беріть, якщо у нас сильно небагато, то краї. Не змазано, посипати там треба тільки де змазано. Посередині, так. Ми зараз пентликом приберемо. Беріть трошечки тако, знімайте, щоб воно таке. Так, по черзі, так, дівчата. Допомагайте одна одній. Сьогодні дуже унікальна програма, тому що в нашій програмі балерини для себе особисто печуть смачненькі булочки. Їм це дозволяють робити і навіть дозволять їх з'їсти. Так, дівчата? Ми посипали вже? Сформовані оздоблені булочки ми ставимо на розтоювання на 15-20 хвилин. І потім будемо випікати при температурі 220-230 градусів 10-15 хвилин до золотисто-коричневого кольору. Дівчатка, давайте подивимося, що ми з вами приготували. Дивіться, які у нас вийшли булочки з сюрпризом. Зараз ми їх будемо, давайте, подавати на тарілочки. Отаку. І присипати цукровою пудрою. Невеликими такими рухами. І трошечки посуд по краєчкам. Отже, давайте запрошувати наших любих матусь. Будемо їх пригощати, так, дівчата?